Уже 14-й день нашей оборони. Ukraine is now a nation at war. Я користуюсь ноутбуком Андрія Фаценка. IT-компанія, де працює Андрій, вона віддала ноутбуки на благодійність. Що ти з мене хочеш? Тату? Валя! My name is Sava. Я багато чого про тебе знаю. А ну докажи. Я знаю, що в тебе буде народження 28 січня. І на наступний день ти не пішов до школи, бо наступний день після дня народження – то і другий день свята. Тоді ти точно знаєш, де мою маму і тату? Ну, помниш, на цей ноут писав малий, він шукає своїх батьків. Ну, я вирішила йому допомогти. У моєму місті всі знайомі. Сава, якого кольору була машина? Чорна. Гремлять гармати у рай. Віть, коротше, треба, щоб ти повідомив ЗСУ. ЗСУ туди з ним не підуть, понімаєш? Як це не підуть? Ти знаєш, мамо. Так, а що мені робити? Він чекає на допомогу. Мені подзвонити і сказати йому, що ніхто за ним не приїде, да, дідтоль? Ти під землею спать. Мені треба, щоб ти мене вела. Я нахіра я сюди прийшов, ти що прикалуєш? Райан! Ти що, хочеш плакати? Ти був разом якийсь суперзлодій? Ти живий. Хочеш, я з ним розберуся? Живи.